триває спеціальний ефір на радіо НВ. В студії працює Богдан Амосов. Міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін заявив, що Вашингтон і його союзники допоможуть Києву створити сили для відбиття російської агресії в найближчі роки. Про це із посиланням на прес-службу Пентагону повідомляє «Європейська правда». За словами керівника Міноборони Штатів, зобов'язання Вашингтона підтримувати Київ проти російської агресії є непохитними, а сама Україна має величезне значення для безпеки Штатів та для траєкторії глобальної безпеки у 21-му столітті. Нині у Вашингтоні із візитом перебуває Володимир Зеленський, який вже зустрівся там із представниками аналітичних центрів Сполучених Штатів. Вони говорили про те, як забезпечити американську підтримку України. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Пане Володимире, вітаємо вас. Добрий день, вітаю вас. Власне, чого очікувати від подій у Вашингтоні в найближчі дні? Ось, власне, міністр оборони Сполучених Штатів Остін каже про непохитність допомоги з боку Сполучених Штатів. Тим не менше, є Конгрес, а за тим, що відбувається в Конгресі, ми вже нервово слідкуємо кілька місяців. Ну, це так. Дійсно, представники виконавчої гілки влади всі непохитно кажуть про непохитну підтримку, про те, що має бути продовжуватися підтримка на високому рівні щодо України. Але така ситуація, ну, в будь-якій демократичній країні, в принципі, то, але точно в Америці, що у Конгресу є одна дуже важлива така сила, як американці саме її називають, сила гаманця. Тому що, в принципі, жодних грошей своїх у виконавчої влади нема, ані у Білого дому, ані у Пентагону, ані у Державного департаменту. Тобто там, можливо, якісь дрібні гроші, але коли великий пакет підтримки, то це має проголосувати Конгрес. В Конгресі дійсно зараз є певні проблеми, є перш за все політизація питання. Вона прив'язана потихеньку до того, що бюджет не прийнято остаточно. Ми ж пам'ятаємо, що американці зараз на другому тимчасовому бюджеті сидять і ще не прийняли остаточно бюджет на наступний рік. А по-друге, воно пов'язане з тим, що, в принципі, то дуже висока поляризація політична і трохи менше року лишається до президентських виборів, тож як республіканці, так і демократи, вони керуються в своїх діях багато в чому тим, що вони розуміють, що треба якось позицію якусь обрати відповідно до виборів, які мають бути за рік президентських, де Трамп зараз лідирує серед республіканців, а у Байдена дуже низькі рейтинги. Тобто, на жаль, в Конгресі є така частка людей, яка поки що, ну, точно проти підтримки України, але вони в меншості. Багато республіканців кажуть так, що треба приймати таку допомогу, але намагаються, як ми бачимо, прив'язати її до різних політичних вимог, які поки що не сприйнятні до демократів. Тобто це, в принципі, то такий доволі типичний підхід, коли дві сторони висувають якісь свої програми, пакети, але поки не готові, бо від самого початку процесу, піти на компроміс. Але мають піти на компроміс, можливо, республіканці щось з ними зі своїх вимог, а можливо, демократи вже підуть, і вже ми бачимо, що в певних питаннях щодо контролю над кордоном, права на притулок, процедури отримання політичного притулку в США, біженців з інших країн, є певний компроміс з боку демократів. Проблема в тому, що це займає час. І проблема в тому, що називається Різдво. І що спікер Джонсон каже, що він не проти такого пакету підтримати Україну, але він буде розпускати наприкінці цього тижня Палату представників, і тому навряд чи цього тижня, прям не зважаючи на те, що Байден тисне і Зеленський приїхав, навряд чи вони встигнуть цього тижня прийняти цей пакет про допомогу Україні. Тобто візит Володимира Зеленського нічого не змінить? Ну, все ж таки, він приїде, має виступити перед Конгресом. Конгресмени і Зеленський мають подивитися один одному в очі. Ну, хіба це не буде працювати так, як працювало рік тому? Ну, почну з кінця запитання. Я думаю, що, на жаль, ну, ця сила м'яка, така, як це правильно сказати, пропагандистська певною мірою, інформаційна, лобістська навіть, яку виконував президент Зеленський в останні там 20-21 місяць після початку великої війни, широкомасштабної,
вона потихеньку вже згасає в тому сенсі, що він вже не має такого впливу на західну політичну еліту, на західну громадську думку, але певний вплив лишається, через що він, власне, полетів зараз до Вашингтону. Більше того, думаю, що, в принципі, ну, ми хотіли, мабуть, звернутися до американців безпосередньо через присутність фізичну у Вашингтоні президента Зеленського, але при цьому ще й Байден дійсно його попросив прилетіти, допомогти. Ну, рік тому він приблизно в таких же числах, навіть трохи ближче до Нового року, був в Америці, і тоді сприймався інакший візит. Тоді лише такі запеклі антиукраїнці та трампісти щось критикували Зеленського, і як там він себе поводив, що він одягає, таке інше, і просить грошей, і не треба йому давати, вони казали. Але вони були в абсолютній меншості. Але з того часу за рік багато чого змінилося. Зокрема, відбувся та наш контрнаступ, який не дуже вдалий, як ми вже визнаємо самі, і як бачать наші союзники, вони приймають це до уваги. Але з точки зору візиту, ні, я думаю, що у нас працює, просто що все одне не стигнуться цього тижня до Різдва. Тому, можливо, відразу ж після Різдва візьмуться за цю справу. Якщо так, якщо в перших там числах січня чи колись там вони повернуться, то це не така вже велика проблема. Хоча ми знаємо, що гроші начебто закінчуються до кінця року. Але якщо йдеться про там 2-3 тижні, то це можна ще якось витерпіти. Хоча зараз вже отримуємо інформацію, що прямо зараз брак є снарядів і таке інше озброєння у наших військових. Тому просто затримується процес трохи. Зеленський зі своїм приїздом його пришвидшить, стане каталізатором, я сподіваюсь. Але при цьому все ж таки не треба нам розраховувати так надмірну таку надію мати, трохи безпідставну, що прямо от оці дні, сьогодні вже що вівторок, що всі дні вони встигнуть прийняти цей новий пакет, бо там багато ще не узгоджених речей. Сумні, насправді, перспективи. Видання «Політико», до речі, писало, що приїзд Зеленського мав би бути також спрямований на підвищення рівня підтримки України з боку американців. Загалом, в принципі, так, і повернення війни з Росією на сторінки місцевої преси. А от наскільки дійсно реально нагадати американцям, що, власне, йде війна в Україні, від її результатів залежить, трошки пафосно скажу, не лише доля України, але й демократії в Європі, і, можливо, навіть в Сполучених Штатах? Цікаве запитання. Нагадати-то можна, але, в принципі, все одне вони, як ми знаємо, в лапках втомилися від війни, і багато мемів про це, різних таких чорних жартів, гумору такого чорного з нашого боку, що наші там військові в окопах не втомилися, вони воюють, а якісь люди там на Заході, в Європі чи в Америці втомилися, хоча вони лише просто демонструють підтримку, дають якісь гроші, і як для американців, для їхнього бюджету, навіть не такі великі гроші, чесно кажучи, на серйозну справу. Але, на жаль, не всі на Заході, і, зокрема, в Америці, не всі сприймають цю війну як дуже важливу для них особисто, для Америки, для американських інтересів. І, власне, тут я особисто, як дослідник американісти українсько-американських відносин, можу сказати, що я звинувачую, зокрема, і адміністрацію Байдена, яка дуже мало робила з точки зору піар-роботи, з точки зору роботи з громадською думкою, пояснення саме, яким чином американські інтереси зачіпається війна, чому це в американських інтересах національних підтримати Україну. Можливо, безпосередньо, бо Росія атакує в Україні не Америку, але вони, до речі, для себе розуміють, що вони атакують, зокрема, і Америку, і НАТО, і Захід, що вони воюють не лише з Україною. А для Заходу трохи інакше. Це війна, яка там тисячі кілометрів, це якийсь старовинний конфлікт, сутичка, яка там триває століттями. Та що ми там можемо змінити? Вони завжди будуть між собою ворожнечу мати, завжди будуть воювати. Ну, не можемо ж ми ж на постійному рівні віддавати там десятки мільярдів кожного року і зброю, так що навіть зараз вже зброї не вистачає нам самим, про що кажуть американські військові. І, до речі, велика частина цих грошей, що Байден зараз просить, 60 гаком мільйонів, вони підуть на поповнення озброєння американських збройних сил, замість того, що вони віддали Україні. І всі багато вже зараз кажуть, що переважна більшість цих грошей, вона залишається в Україні, бо зброя купляється в Америці. Зброя купляється в Америці, люди мають роботу на підприємствах відповідних військово-промислового комплексу, таке інше. Ну і, в принципі, то
окрім там суми меншої частини від цієї суми, яка йде на пряму допомогу таку економічну до українського уряду, фінансову допомогу з тим, щоб український уряд і українська економіка залишалися на поверхні, так і не пішли на дно. Але так, переважно, те, що стосується зброї, це американці самі вирішують, на яку суму, яку зброю, воно все лишається, в принципі, то в Америці. І тому от, про це треба говорити весь час. І це намагаються зараз говорити, але люди вже не сприймають, час трохи втрачено, бо Байден звертав увагу на те, що це просто несправедлива війна, жорстока, геноцид, порушення прав людини, військові злочини, світовий уряд. Але всі ці речі, так, вони обурюють американців, але й в інших частинах світу теж саме трапляється. І зараз, до речі, ну, на жаль, дійсно відбувається цей конфлікт в Газі між Ізраїлем та Хамасом, воно відволікає теж увагу. Тому я от думаю, що, може, навіть надмірно довго говорив зараз, але просто хотів показати, чому для частини американців, як політиків, так і простих американців, пересічних американців, ця наша війна, на жаль, яка лишається для нас абсолютним пріоритетом, життєво важливим, але для них вона таким не виглядає. Цікаво, що поки ми очікуємо, що конгресмени все ж таки якось всі сподіваються на те, що займуться питанням голосування цього безпекового проєкту, де має бути допомога Україні, в Конгресі завтра планують голосувати за інше, за офіційне оформлення процедури імпічменту Джо Байдену. Це будуть ініціювати, звісно ж, республіканці. Як це, власне кажучи, розуміти і наскільки, які перспективи мають ось ці ось такі речі, власне кажучи? Ну що ж, це тиск на президента перед виборами, це зрозуміло, це перший момент. Тобто він, якщо під імпічментом, то це породжує такі певні сумніви серед частини виборців, якщо президент відбуває під розглядом і йому загрожує імпічмент, то може це проблема і не треба його підтримувати, за нього голосувати. Це перший момент. Другий момент – це помста абсолютна з точки зору Трампу і трампістів, які зараз, в принципі, то домінують всередині республіканської партії, бо було два імпічменти оголошені демократами Трампу, коли він був попередньо президентом, від Палати представників, коли там домінували чи в чисельністю демократи. Тому зараз вони намагаються помститися, можливо, оголосити імпічмент президенту Байдену. Я думаю, що там немає чого, про що говорити, що заслуговує на імпічмент. Але якщо навіть республіканці продемонструють повну таку дисципліну партійну і всі проголосують за імпічмент в Палаті представників, хоча я думаю, що все ж таки будуть такі серед них, хто відмовиться це робити, то це буде оголошення, знову ж таки, імпічменту Байдену лише від Палати представників. Але Сенат, де домінують демократи, такого не зробить. Тим більше, що там, я точно думаю, декілька сенаторів-республіканців теж про це не проголосують. Тому, в принципі, навіть найгірше для Байдена в сценарії – це просто, щоб воно тягнуло цей розгляд про імпічмент дуже довго, і воно буде вплітатися певною мірою в контекст передвиборчої гонки, і ще принижувати шанси Байдена, і ще знижувати його рейтинг. А до цього додамо сина президента Гантера Байдена, який зараз там під звинуваченнями теж перебуває, об'єктивно, за факти ухилення від сплати податків. Це також трохи діє, да, бо зараз багато хто з республіканців каже, що це кримінальна, не Трамп кримінальний, а кримінальна родина Байденів. Вони так весь час кажуть в трампійських таких ресурсах пропагандистських. Тому подивимось, як воно буде. А Гантер Байден, на жаль, пов'язаний з Україною, бо тут таки бачите таке коло питання, і знову повертає багатьох до питань корупції в Україні. Ми намагаємося сказати і переконати їх, що не так вже і багато, і ми робимо якісь зусилля, щоб зменшити масштаб цієї корупції в Україні. Але вони кожен раз чують про якісь історії, про того Гантера, як він там з Бурізмою працював і зробив гроші в інших країнах. До речі, теж не лише в Україні, але для нас важливо, що в Україні. Пам'ятаємо, який був скандал 2019 року, і перший імпічмент, і слухання, і перший імпічмент Трампу від Палати представників, воно виключно було пов'язано з Україною. Тому, на жаль, українська допомога Україні, вона залишається політизованою темою, яку дві партії використовують, особливо республіканці. Навіть проста логіка політичного процесу така. Байден каже, треба підтримувати Україну. Багато республіканців кажуть, моя позиція, ми проти Байдена. Тому ми кажемо, не треба підтримувати Україну. Бо навіть така проста арифметика –
на жаль, вона теж тут працює. Слухайте, ну якщо питання імпічменту, навіть да, такого потенційного, може нашкодити рейтингу Джозефу Байдену, то чому судові справи проти Дональда Трампа його не топлять ніяк? Ще краще запитання. Ну, це тефлоновий президент, як то кажуть. Тобто до нього нічого не пристає. Щодо Байдена, то він, на жаль, вже зложився якийсь такий стереотип, що неефективна людина, що людина неспроможна, можливо, серед багатьох людей, що людина застара для цієї позиції. Рейтинги і так вже низькі, бо я не знаю, ще куди їм падати. Останні соціологічні опитування дуже тривожні для демократів. Спочатку показало, що в ключових штатах, де він має вигравати, Байден програє. А зараз останні опитування показали, що в принципі то в цілому по країні програє і доволі багато, якщо ще додати кілька претендентів, кандидатів від третіх партій. То тоді ще більшим відрив становиться Трампа над Байденом, перевага. По цих опитуваннях, ну звісно, що все майже рік лишився, але поки що не зрозуміло, де Байден зможе знайти відповідні переваги і такі бонуси. І в принципі, то якби більш-менш успішно якось завершилася ця війна російсько-українська, то це могло б стати таким додатковим бонусом, бо він би довів, що він правильно поводив себе щодо допомоги Україні і бачите, припинив там російський наступ, чи Росія все ж таки отримала поразку і все таке інше. Тому тут пов'язані Байден з Україною і Зеленським, і тому в принципі Байден зараз кличе Зеленського до Вашингтону, щоб вони якось разом вирішили цю проблему. Він дуже інвестований, він дуже заангажований, підключений до цієї війни. Тому дійсно будь-які невдачі такі, знаєте, на фронті в нас, не дай Боже, вони для Байдена політично теж погані. Бо люди ще скажуть, хто його зараз критикує за допомогу, що віддави стільки зброї і десятки мільярдів доларів, навіть за сотню вже перевалило і більше буде. Але при цьому але ще там нема, ті самі атакамси щипцями витягували, вибачте, із Білого Дому. Не почув. Перепрошую, але ті самі атакамси з Білого Дому витягали так, ледь не щипцями. Так. Це точно. Ми про це кажемо, що, на жаль, Байден все дуже погано і пізно робив. Дуже багато критики. І дуже багато критики від демократів, багатьох експертів європейських, американських. Дуже багато критики, до речі, від навіть частини республіканців. Очільники ключових комітетів зовнішніх справ, оборони і такі інші в палаті представників республіканці, вони критикують Байдена за те, що він недостатньо активно підтримує Україну і робить ці затримки. Але щодо Трампа, тефлоновий президент, він коли ще вибирався на перший раз в 16-му році, він тоді сказав, якщо я вийду на середину 5-ї авеню, когось там застрелю посередині дня, всі це будуть бачити, все одно для чого, для мене нічого не буде. І так воно працює, багато хто з його прихильників вважає, що це політичне переслідування, що все придумано, надумано, що дійсно він кристально чиста людина і таке інше. Пане Володимире, дуже дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Володимир Дубовик був на зв'язку зі студією Радіо НВ, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.